Місцевий психотерапевтичний центр у Запоріжжі перепрофілювали, аби для потреб вимушених переселенців. Раніше тут лікували людей із наркозалежністю, а тепер проживають півсотні родин, які залишили домівки через війну. Ще понад 200 людей у центрі щомісяця отримують тимчасовий прихисток. Окрім житла, їм надається і психологічна допомога. Денис Розенков розповість детальніше. На подвір'ї Запорізького психотерапевтичного центру вимушені переселенці плетуть маскувальні сітки для українських захисників. Робота кропітка, але вкрай необхідна для наших воїнів. Для наших воєнних, для того, щоб вони могли захищати нас. Тетяна із дітьми переїхала у Запоріжжя з тимчасово окупованого Мелітополя. Родичів в обласному центрі немає. Не можемо тут знімати квартиру чи їхати кудись далі, у нас немає грошей на це. А тут нас прийняли, тут є всі умови для житла. Ну, нам тут понравилось. Поряд з Тетяною працює Альона з Маріуполя. Жінці з родиною вдалося виїхати з нині окупованого міста наприкінці лютого. Однак вона і зараз без сліз не може згадувати перші дні вторгнення окупантів. Бомбили сильно. Самоліти, міномети. Уже страшно было до жути. Поэтому собрались, ребенка надо было вывести. Ни учебы, ни воды, ни света, ни газа, ничего. Ні продуктів питання. Нині у центрі проживають півсотні сімей переселенців. Майже у всіх схожі долі. Через війну люди залишилися без житла, роботи втратили родичів. Рідні міста полишили, щоб врятувати дітей та себе. У багатьох із речей лише пакет з одягом та документи. А оце з сумочками загрузили, щоб швидко, щоб успіли. Я працювала продавцем. Магазин наш згорів повністю. В центрі міста немає нічого. Раніше у цьому приватному медичному комплексі лікували людей із наркозалежністю. Усі кімнати тут зроблені за готельним стандартом і з усім необхідним для життя. Там є і гаряча вода, стиральні машинки, мікроволновки, печки, інтернет, телевізор, холодильники. Персонал медцентру залишився працювати, зокрема психологи, які надають допомогу переселенцям. Поначалу, які тільки-тільки приїжджали, звісно ж, була велика розтерянність, розгубленість. І ми тут збирали лекцію про те, що це все нормальна реакція на ненормальні умови. От головний посил був на релаксацію, на определені упражнення, які привносять лад, да, стабілізують емоційний стан. Окрім переселенців, які живуть у медцентрі, тут щомісяця надають допомогу ще понад півсотням людей, які проїжджають Запоріжжя транзитом. Єдине, що найбільше зараз турбує керівництво медцентру – борг за комунальні послуги, який перевалив вже за мільйон гривень. Проблема такая, что как бы продолжает насчитываться арендная плата, продолжают насчитываться коммунальные услуги, причем они рассчитываются как на предприятие. Если электричество для бытового потребителя гривна 42, да? А тут у нас сейчас 8 с чем-то гривен за киловатт-час, и накапливаются огромные долги. Люди дуже потребують допомоги, щоб тут остатися, щоб власті якось звернули увагу та допомогли в цій, ну, такій обставини, яка тут є, щоб можна було, щоб вони могли тут далі і допомагати, і жити. Заклад звернувся до місцевої влади з проханням реструктуризувати борг та переглянути плату за оренду приміщення. Втім, поки що це питання на розгляді у міськраді. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.